Час новин на Суспільному. Сьогодні у випуску розповімо про стан чоловіка, який травмувався під час вибуху у Луцьку. Покажемо пацієнта, якому у Ковальській райлікарні цієї ночі пересадили донорське серце. І в день боротьби з раком познайомимо з волинянкою, яка поборола онкологію. У студії Оксана Кот, вітаю. Стан лучанина, який опівдні травмувався під час вибуху на власному подвір'ї, важкий, розповів Суспільному лікар, комбустіолог Роман Трач. Нагадаємо, у Луцьку через витік газу із балона вибухнула підсобна будівля. Травмувався 51-річний чоловік. Його з опіками госпіталізували до обласного опікового центру. Подробиці дивіться. Біля будинку, де усе сталося, працюють слідчі поліції та працівники газової служби. Тут буде поліція встановлювати, ми так не можемо напряму сказати, але об'єкт сам не газифікований. Так що. Нас викликали на вибух, ми завжди по взаємодії виїжджаємо на вибух. Вибухнуло у цій підсобній будівлі. В цей момент там був чоловік Тетяни Смолярчук. Жінка каже, у хліві зберігали консервацію, інструменти і легкозаймисті речовини. Я зайшла до сусідки, яка йшла. Вона каже, такий вибух був, що аж шибки трусилися. Я навіть подумати не могла, що це в нас тут таке. Там були горючі всякі бензин, всякі там розчинники, і цих три балона було. Я спочатку подумала, що це вони вибухнули. Бо, кажу, такий вибух був сильний. Жінка каже, в цей час її чоловік мав бути на роботі, тому не здогадувалась, що він під уламками. Рятувальники, які приїхали на місце, розповідає, почули стогін, що лунав з-під завалів. Це вони прийшли, почули голос, одразу викликали швидку. Але пожежні його витягнули з-під завалів? А він сам вийшов. Сам? Так. Да. Ну як, вони його там допомогли, але він вже збоку там стояв. Випивши був, і шов, ну, такий зляканий. Я його питала, що таке, він каже, я б хотів прикурити. Травмованого 51-річного Віктора Смолярчука медики швидкою відвезли до приймального відділення міської клінічної лікарні. Керівник обласного опікового центру Роман Трач стан пацієнта називає важким. Термічний опік, глибокий в ділянці обличчя і китиць. Зараз в даному випадку опіковий шок після того, як підготуємо рану, то тоді зразу вже буде пересадка шкіри. Ну, це буде через 5-6 до 8 днів. Він при свідомості. На даний момент надається допомога інфузійної терапії. Речник поліції області Віктор Гомоль озвучив попередню причину вибуху. Вибух стався внаслідок витоку газу із одного із балонів, котрий господар зберігав у підсобному приміщенні. Вже ми давно ними не користувалися, там повинні бути і пусті, може там половина, де, не знаю навіть. Оце вже давно, ми десь до 10 років ними не користуємося. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Пацієнт, якому напередодні ввечері пересадили донорське серце, почувається добре, розповів головний лікар Ковальського медоб'єднання Олег Самчук. Нагадаємо, це друга пересадка серця, яку здійснили у Ковалі. Лікарі районної лікарні спільно із фахівцями столичного інституту серця пересадили орган 59-річному киянину Святославу Німчуку. Нагадаємо, попередня пересадка серця в Україні відбулася торік, 24 грудня. До цього подібні операції, зі слів голови Інституту серця МОЗ Бориса Тодурова, в Україні не робили 15 років. Обидві трансплантації серця провели на базі Ковальської районної лікарні. Про пацієнта і медиків дивіться далі. 59-річний Святослав Німчук нині у реанімації. Кожен удар серця фіксує апаратура. Новий орган чоловік отримав напередодні ввечері. На цих кадрах команда трансплантологів вилучає донорський орган та заново запускає його у тілі пацієнта. От вони, герої сьогоднішнього дня, Гаврил Ігоревич, Роман Олексійович. Ребята, всім спасибо, Наташа, Сергій. Святослав Німчук розповідає, до хвороби працював водієм швидкої. Пережив два інфаркти, останній трапився на роботі. Була постійна втома, ноги майже не рухалися. Погано було. У мене був інфаркт і треба було терміново робити пересадку серця. Клапан там вже був такий, що не можна було його поміняти. Стояв у черзі на Білорусь. На донорський орган чоловік чекав 3 роки. Про операцію, каже, дізнався вчора зранку. Лікарям, звісно, мало такого уклонитися.
Лікарям можу лише вклонитися. Дуже вони молодці, всі такі зібрані. Мені о 6-й ранку подзвонили, а о 7-й ми вже в машині сиділи із Києва, поїхали на Ковель. Тут нас добре прийняли. Донором для Святослава Німчука став 42-річний військовий, розповідає завідувач відділення інтенсивної терапії Інституту серця мозу країни Ігор Кузьмич. 42-річний волинянин помер від інсульту. Його рідні зранку 3 лютого підписали згоду на донорство. Нирку померлого пересадили ковальчанину, атовцю Дмитрові Ткачуку. Зі слів Ігоря Кузьмича, операція минула добре. Виїхали діти з операційної під вечір. Пацієнт після великих кардіохірургічних... Полишили операційну ми десь під вечір. Пацієнт після таких операцій знаходиться на штучній вентиляції легень у медикаментозному сні. Через 4 години він вже прийшов до свідомості. Сам дихав, пив водичку. Все в штатному режимі, в порядку, без будь-яких форс-мажорів. Це вже друга операція з пересадки серця, яку провели на базі Ковельської райлікарні, та 7-ма трансплантація нирки, розповідає головний лікар закладу Олег Самчук. Ми готувалися до того, що це має бути не одна операція, тому що багато людей потребують операції на нирці, потребують операції на серці, багато потребує на легенях, на печінці. І люди не дочікуються своїх операцій, тому це треба зробити так, щоб це була не одноразова операція для того, щоб воно показати, а для того, щоб це була повсякденна робота лікарів, трансплантологів в лікарні. Попередня трансплантація серця у Ковелі відбулася 24 грудня. 56-річний пацієнт Василь Міговка нині вдома. Чоловіка випасили 29 січня. Святослав Німчук, зі слів речниці райлікарні Олени Деркач, цю добу проведе у реанімації. Завтра пацієнта планують транспортувати на післяопераційну реабілітацію у столичний інститут серця. Олена Пара, Ігор Чайка, Олег Гаврищук. Новини на Суспільному. Волинь. І до інших тем. Обвинувачений у вчиненні аварії, після якої загинула 10-річна Соломія Бенедик, Олександр Пилипчук повністю визнає свою вину. Про це він розповів сьогодні у Луцькому міськрайонному суді, де відбулося підготовче засідання у справі. Нагадаємо, 24 жовтня чоловік збив дівчинку на пішохідному переході на вулиці Володимирській. Соломія померла у реанімації на 5-й день після аварії. Батько дівчинки Мирослав Бенедик розповів, що подав до суду цивільний позов про відшкодування моральної шкоди на 500 тисяч гривень. Каже, що сподівається на максимальне покарання винуватцеві ДТП. Олександр Пилипчук говорить, що цивільний позов визнає. Спілкуватися на камеру потерпілий та обвинувачений відмовились. Суддя Алла Полюшко розглядатиме цю справу. Кримінальне провадження відносно Пилипчука у вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 286. Підсудний Луцькому міськрайонному суду обвинувальний акт складено відповідно до вимог КПК при його затвердженні прокурором дотримання вимоги закону. В підготовчому засіданні учасники, кожен, зокрема, не заперечили проти призначення судового розгляду кримінального провадження у відкритому судовому засіданні. Підстави для прийняття рішення, передбаченого пунктами 1.4 статті 314, відсутні, а тому суд вважає можливим призначити судовий розгляд. Відповідно до статей 61.315 прийняти цивільний позов потерпілого Бенедика до розгляду. У пункті пропуску Ягодин волинські прикордонники спільно із митниками під час поглибленого огляду одного з авто виявили старовинні речі. Як розповіла речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів, іноземець намагався вивезти їх за межі України. Опівночі 3 лютого в пункт пропуску Ягодин прибув автомобіль «Тойота» литовської реєстрації. В результаті огляду у сумці водія оглядовою групою було виявлено гудзики до військової форми, кокарди польського зразка та два кастети. Знахідки, які, ймовірно, становлять культурну цінність, вилучено співробітниками митниці, триває експертиза. Три тисячі випадків уперше діагностованого раку зареєстрували торік у Волинському медичному центрі онкології. Про це журналістам Суспільного розповів головний лікар медзакладу Юрій Малімон. Напередодні Всесвітнього дня боротьби проти раку, який відзначається сьогодні, 4 лютого, лікарі-онкологи розповіли про недугу. Деталі у сюжеті Тетяни Біскуп. Лікар-мамолог консультує волинянку Ганну Назарову. Розповідає, діагностовано рак другого ступеню. Тиждень тому жінці видалили другу молочну залозу. 5 років тому першу пухлину виявила випадково. Одразу погодилась на оперативне лікування, каже пацієнтка. Жила повноцінним життям, я робила все. І вдома, і на городі, і скрізь, де що треба було, тут і робила. І ось 5 років пройшло,
І я ж продовжую далі обстежуватись. І знову нахожу гульку. Ну, і знову прийшла, показалася. Лікар сказав, треба обстежуватись далі і будемо бачити, що робити. Ну і що? І сказав, обов'язково одуляти. Лікар-мамолог Володимир Федорчук каже, тривале та якісне життя після лікування залежить від ранньої діагностики. Продовжує, торік зробили 50% оперативних втручань, під час яких зберегли органи. Ми забрали частину молочної залози, зробивши радикальну операцію, але грудка залишилася на місці, і жінка відчуває себе жінкою. Було зроблено ряд операцій, яких були зроблені підшкірні мастектомії з подальшим можливістю постановки імплантів. Є випадки, коли дійсно ми нічого не можемо зробити, коли жінки пізно звертаються, коли треба робити мастектомію, повністю забирати груди. Але також там є можливість подальшого відновлення молочної залози. Майже 39 тисяч волинян отримали консультацію та пройшли обстеження в Центрі онкології торік, каже головний лікар медцентру Юрій Малімон. Завідувачка відділення променевої терапії Жанна Старомінська показує лінійний прискорювач. У лікарні нова відеоендоскопічна стійка для діагностики хвороб кишки. Кишківника та апарат ультразвукового дослідження, розповідає лікар Олександр Примачок. Це супер-супер сучасний апарат. В ньому появилися, крім того, що є функції 3D, 4D, кольорові доплери, і появилася функція така еластографія. Це такий є методом здвигу такої сувної филі. Ми можемо вже порівнювати, чи є підозра на онкологію, чи нема. Ми можемо бачити навіть такі вже вузлики, такі пухлини, що ми раніше, наприклад, не бачили. Наприклад, молочної залози ми можемо бачити пухлини по пів і менше сантиметра. Головний лікар Центру онкології Юрій Малімон розповів, що за 2019-й пролікували понад 7 тисяч пацієнтів. Серед поширених онкологій волинян – злоякісні новоутворення шкіри, молочної залози, легень, прямої кишки та шлунку, каже він. Кожен рік занедбаність росте. Тобто пацієнти вчасно не звертаються, дуже часто звертаються пацієнти, коли ми вже не маємо чим взагалі допомогти. Або якщо звертається, то йде мова не про те, щоб вилікувати пацієнта, а щоб продовжити життя. Пацієнтка Ганна Назарова готується до виписки. Я всім кажу, що просто треба не втрачати надії на те, що все буде добре. Ось. І обстежуватись, довірятися лікарям. Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк. Пише вірші, займається колекціонуванням, вирощує квіти та цінує кожну хвилину життя. Лучанка Валентина Гаєвська 12 років тому захворіла на рак молочної залози. Онкологію поборола. Історію жінки, яка перемогла хворобу, розповімо далі. Подвір'я Лучанки Валентини Гаєвської із ранньої весни до пізньої осені потопає в квітах. Оце роза дуже гарна. Сусіди називають її квітникаркою, каже жінка. Ось на цій фотографії мені 49 років. І це я вперше захворіла онкологією. Це буквально місяць до операції моєї. А на цій фотографії мені вже 61 рік. Це з чоловіком своїм Іваном Івановичем. У домівці – фотографії родини. Жінка розповідає, як вдалося пережити період, коли лікарі поставили діагноз – рак. Ну, для мене це був дуже тяжкий удар. Дуже перейнялася цією своєю хворобою. Я пішла в лікарню, мені відразу сказали, що це онкологія, що це буде лікування тривале, буде хіміотерапія, буде радіологія. Прийшла додому, була дуже в сильному розпачі, але я подивилася, що в мене маленький внук. У мене ще дочка була одна не замужем, і я захотіла боротися і жити. Аби не впасти у відчай, говорить Валентина Гаєвська, почала писати вірші. Мене чоловік дуже часто вивозив до лісу. Ми так їхали, заїхали в ліс і кувала зозуля. І я буквально так послухала трошечки, то, що зозуля кує. І от відразу в мене в пам'яті так заклалось. Закувала зозуленька на зеленім дубі, посміхнулася я тихенько. Ой, ще жити буду. Накуй мені зозуленько та многі літа, щоб могла я при здоров'ї внуків оженити. Хвороба відступила. Вдячна сім'ї, лікарям і вищим силам, каже жінка. Це моя радість, мої діти, я їх дуже люблю і займаюся ними. Зараз в мене просто вже більше проблем, вже в мене четверо внуків, треба їх глядіти, водити до школи, забирати ще маленьких, хто пішов в перший клас. На танці у мене двоє внуків ходить, танцюють волиняночці, і Роман, і Софійка. Говорить, після хвороби навчилася цінувати кожну хвилину життя. Колекціонує ляльки і дзвоники. З Риму привезений. Ну, багато. У мене
Цей дзвоник привезений з Греції. Я ходжу до церкви, і мені подобається церковний дзвін. У мене таке враження, що от як дзвоником задзвониш, то все погане має піти, а все добро має приєднатися. Олена Собець, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. І це усі новини на сьогодні. Дякуємо, що були разом з нами. На все добре.